Капібари – одні з найпопулярніших тварин, які захоплюють серця людей позитивом. Вони надзвичайно миролюбні, можливо, аж занадто. Але в них нема жодної причини бути такими. Насправді, у них безліч природних проблем, через які вони мали себе вести точно навпаки. Готуйте чай або каву. Якщо ви вперше на цьому каналі, сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато чого цікавого. А в цьому відео я розповім вам всі секрети капібари, чи насправді вони такі добрі і чи варто їх тримати вдома. Ви можете підтримати це відео лайком, коментарем та поширенням, щоб все більше людей змогли його побачити в себе в рекомендаціях. Або як ці чудові люди, які донатять на Buy Me a Coffee чи картку, підтримати фінансово. Дякую вам, ви створюєте ці відео разом зі мною. Завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете доєднатися, то всі потрібні лінки в описі. А в кінці відео спеціальний розіграш. Спершу, давайте зрозуміємо, ким є капібара насправді. Капібара – це морська свинка-переросток. Насправді, капібара в 60 разів важчий за морську свинку і є найбільшим різном в світі. Капібара може чудово пірнати і велику частину свого життя проводить у воді. Цим він схожий на своїх родичок, нутрію і ондатру. Про безтурботність капібар, певно, вже навіть складають легенди. Але за правилами природи, такими безтурботними можуть бути лише тварини, які не мають природних ворогів. Як-от квока – ендемік Австралії, який дуже любить увагу людей. А якщо хочете відео про цю тварину, то пишіть про це у коментарях. А з іншої сторони є капібара, у якої проблем як у лінивого студента під час сесії. А саме – ягуари, алігатори, анаконди та інші хижаки. А капібаренята можуть бути впольовані оцелотом, хижими птахами. І хоча технічно пелікан не рахується, але вони дуже стараються. Зазвичай тварина, яка живе поруч з такою великою кількістю небезпечних тварин, сама стає небезпечною. Наприклад, зебри, які хоч і виглядають мило, але дуже агресивно ставляться до незваних гостей на їх водопої. Для хижака важливо бути готовим до атаки. Хижі нападають, травоядні намагаються вижити. Але тільки не капібара, яка може приймати сонячні ванни прямо перед носом у голодного хижака. Можна вважати, що мендоїд та капібара – дві крайні межі пофігізму. З одної сторони маємо термінатора, який не знає страху і жалю та не цінує життя, навіть своє. А з іншої – хомяк-гіпопотам, який просто еталон флегматизму. Здається дивним, як капібара, зважаючи на обставини, пройшла природний добір. Можливо, ситуація з капібарами була подібна до ситуації з кенгуру, які протягом своєї історії мали боротися за право на існування, живучи на одній території із справжніми монстрами. Я маю на увазі сумчастого лева, телеко лева та 7-метрового предка комодського варана. Ці вимерлі сусіди кенгуру лишили по собі психічне порушення, які змушують його завжди бути готовим до можливого нападу небезпечного хижака. Можливо, у капібар просто було мало природних ворогів, і вони не встигли пристосуватися до подій сьогодення. Капібари були не завжди такими жирними бобрами, якими ми їх знаємо зараз. Їхні предки, які жили в Африці 80 мільйонів років тому, були просто дрібними гризунами. Бути маленьким було вигідно, тому що легше ховатися. І часто маленька здобич вимагає більших витрат енергії, ніж власне має в собі. Тому багато хижаків просто ігнорують таку здобич. Коли їх предки добралися до Південної Америки 40 мільйонів років тому, вони висадилися в районі, де було мало природних ворогів і багато їжі у вигляді рослин, яку вони так люблять. Тому такі приємні умови існування дозволили капібарам розкабаніти до нинішніх розмірів. Також не мають особливий вид інсуліну, який чудово сприяє швидкому росту і набору маси. Отже, зараз їм доводиться платити за чудове життя предків. Капібари не такі прості, як показують нам в мемах чи смішних відосах. Насправді, в кожній групі капібар є альфа-самець, який отримує найбільше їжі та уваги самок. Але і самки також мають право голосу. Якщо їм не подобається самець, то вони пірнають в найближчу водойму, де можуть затримувати дихання до 5 хвилин. Але це все рівно не пояснює, чому вони так гарно вживаються з іншими тваринами. Ось, наприклад, чізкейк. Капібара, яка жила в собачому притулку. Вона жила із власницею цього притулку і собаками. Та сама стала як собака. Вона спала, гралась, росла з ними. Врешті-решт, вона стала прийомною мамою для всіх цуценят. Вона їх ростила як своїх.
навіть карала їх, якщо вони вчиняли якісь неправильні вчинки. Взагалі, капібари – це найкращі тварини, з якими можна залишити своїх дітей, адже в них заведено доглядати по черзі за капібаренятами в групі. Вони навіть вигодовують чужих дітей. Це пов'язано з тим, що навколо них повно небезпек, і такий спільний догляд підвищує шанси малят вижити і вирости. Капібари відомі на весь світ. Хоча їхня батьківщина – це Південна Америка, у них є велика фан-база, особливо в Японії. Але чому саме в Японії? Справа в тому, що в одному із зоопарків Японії в 1982 році працівник мив вольєр і невдовзі помітив, що всі капібари полізли в теплу воду. З тих пір в зоопарках Японії для капібар готують традиційні гарячі ванни. Відвідувачі це дійство знімають на відео і поширюють по всьому світу, що шалено підняло дохід зоопарків. Тому на 100% можу впевнено сказати, що капібари корисні для економіки. Просто робимо джакузі для капібар і збираємо гроші. І чим більше капібар, тим краще. Є навіть спеціальний сайт, який допоможе вам знайти місце з найближчими капібарами, щоб вам не довелося далеко їхати. Багато людей думають, що капібара є чудовим домашнім улюбленцем. І відповідь – так, звісно. Але питання інше. Чи ви зможете бути хорошим господарем? Можливо, що ні. По-перше, вони лишають багато продуктів свого живлення. Вони як панди, їдять багато, дуже багато, і ходять в туалет дуже часто. Можливо, навіть ви цього не помітите, бо капібари – копрофаги, як і інші гризуни. Тому часто їдять їжу двічі, щоб отримати всі можливі корисні речовини. Тому вам потрібно гарно їх годувати. Але ви не зможете нагодувати одну капібару. Вони колективні тварини і страждають на самоті, тому вам буде потрібно завести відразу кілька капібар. У Швеції вважають, що морська свинка стала жертвою жорсткого поводження, якщо вона живе сама. По-друге, життя капібар пов'язане із водою, тому в них має бути цілодобовий доступ до водойми, адже більша частина їх темних справ відбувається у воді, тому цю водойму вам доведеться часто прибирати. По-третє, не забувайте, що капібара є дикою твариною, і не потрібно вірити в оці всі відео з ваших інтернетів. Капібара може злитися, і може дуже злитися. В один прекрасний момент ви не помітите, як на вас біжить 60-кілограмовий гризун із неправильним прикусом. В Аргентині є одне місто, яке капібари повільно захопили. Тепер їх там більше, ніж людей. Вони були змушені захопити місто через пожежі, які знищили їх кормову базу. Тварини почали поїдати всі зелені насадження і створити небезпечні ситуації на дорогах. Історично, головним ворогом капібар є не каймани чи алігатори, а люди, які полюють на них заради м'яса, шкір та хутра. Ми їх головний ворог на даний момент, як і для більшості диких тварин. Ми не заслуговуємо на весь той позитив, який вони нам дарують. А зараз обіцяний розіграш. Справа в тому, що той подарунок, який ми отримали від друзів каналу для вас, весь випуск знаходився в кадрі. І хто перший в коментарях під відео напише, що то саме був за подарунок, його й отримає. А переможцем попереднього випуску, який отримує монетку, стає власник ось цього коментаря. Напишіть нам, будь ласка, в інстаграм та заберіть ваш приз. З вами був Вадим. Дякую за перегляд. До нових відео.